Об'єднати знання та досвід. В університеті Короля Данила відбувся міжнародний симпозіум, присвячений проблемам розвитку сучасної гуманітарної прикладної науки. Участь у ньому взяли понад 200 учасників з різних куточків України та з-за кордону. Ректори університетів і доктори наук ділилися своїм баченням розвитку різних освітніх напрямків. Особливу увагу приділили юриспруденції, адже значення правових аспектів на етапі реформ складно переоцінити. В основі реформ лежить не точність нормотворчої техніки, хоча це теж дуже важливо, якість законів дуже важлива, але в основі лежить виховання юристів, виховання їх в повазі до права, до поваги прав людини, щоб сучасне покоління розуміло ці цінності і розуміло їх не тільки як декларацію, але як чітке керівництво для дій. Зосередились також на вузькоспеціалізованих галузях, зокрема на діяльності слідчих. Адже в умовах зміни законодавства у цій сфері виникає чимало запитань. Проблем дуже багато. Я вважаю, що сьогодні треба збиратися і практикам, і науковцям, особливо присвятити увагу методиці розслідування окремих видів злочинів, створювати єдині реєстри, які б допомагали практикам. Наукові заходи міжнародного рівня в університеті Короля Данила вже стали традиційними. Однак цьогорічний симпозіум особливий, адже присвячений 20-річчю навчального закладу. Наш університет за 20 років має потужні наукові здобутки, це і фахові видання, і Рада по захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів. Також ми кожного року проводимо потужні науково-практичні заходи міжнародного характеру, на які з'їжджаються представники України за кордону. Головним результатом симпозіуму, кажуть вчені, має стати нове бачення розвитку науки. Адже головне, щоб вона йшла в ногу з часом, а теоретичні знання відповідали практичним запитам суспільства. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.